Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Знімаю відео з машини. Ззаді тут мене на задньому фоні стоїть два бетона 45-літрових. Їду не по самогон, не по брашку. Їду по заробок. Значить, забираю зараз свого кума, заїду, щоб трішки допоміг. І поїдемо трішки, виберемо коробця собі на водойму. З хлопцями трішки організувались, трішки скинули своїми друзями і вирішили трішки зарибити. І тут же ж якраз така нагода, що у нас є громадська така організація, яка займається водоймою. І вони собі зарибляють, і нам допомогли, і привезли трішки зарибку. Ну, далі, якщо там можливість буде, я вам зніму. Так що їдемо по кума. Так як кинувся сьогодні, у нас п'ятниця, робочий день, немає кому й допомогти. Ну, добре, що кум сьогодні вдома. Тому трішки допоможе. Що хочу сказати? Ну, ще зарибка я не бачив. Ну, подивимось. Плануємо в цьому році зарибити там більш крупним коропом, так як в тому два роки тому ми там взагалі там малесеньким заробляли. То в цьому році вирішили трішки більшим зарибити. Ну, там, як казали хлопці, то до півкіла і навіть більше. Так, під'їжджаємо до кума. Кум уже запивав, що він рано відмічає. Так, кум, ну що, привіт, поїхали. Кум, їдемо, я бачу, ти вже відмічаєш, ну ще й рибу не привезли. Ну, поїхали. Там приберіть. Такі самі віса є. Давай я його візьму обичний. Та нормальні. Так, ось кум, давно вже й кума не бачив, що там, як життя, чим займаєшся. Як цим займаюся, блін? На праці провода тягаю. Там питають кума Т-40, там готовий чи не готовий? Ні, ще не готовий, ще форсунки залишилися зробити. Форсунки хочу, розпилителі поміняти на форсунках. І, мабуть, буде готовий вже. Залишилися такі мелочі вже доробити. Ну, може, якась буде робота, коли снімемо, бо там пишуть по Т-40. Всім гарного дня. Ну, зараз відео не про Т-40, не знаю, може буде цікаво кому. Зараз будемо рибу спалювати. Хто займається риболовлею? Справа є. Так що. Все, поїхали. Їдемо тут, як я і казав, на водойму. Хлопці займаються. Не орендатори, а так, ну, люди з нашого села. Як там вони називаються? Наші друзі. Барамлянська фішка. Так, да, є в них там в тому в Фейсбуці. Група Барамлянська фішка. Це сінце сліве. Так зелене, так, да, дивись. Власне. То я дивлюся, у бабушка сіно, там у нього таке жовте. А це, кстати, колхозне. Я вчора їхав, взагалі повністю зелене було там на нашому краю. Файне. Ну, друзі, там вже на водоймі тоді включусь, якщо можна буде зняти. Дай знімемо. Ромлянська фіга. Ну, бач, дерева, де я валяв. Даже ніхто не поприбирав. Та ще нікого тут і нема. Ой, став на віса. Став на віса. Це тобі 22, так? Так, 6400. Де блокнот ти взяв? Ні. Живий він хоч. Клас. Знімай, клас. Надо ж барамлянську фішку піднімати, щоб у нас риболов не це і було. Так. 6250. Нам для розвіду плати.
Грам 100, то ми сядемо, зберемося у цій пожарні і на том діло закінчиться. А так ще ж хоч поплаває. Саня, 100%, нахуя його тоді запускати, блядь? Так що ще й обійдеться, скажі, в Галамагі, по 60, а ви по 100 набрали жари. Давай, став. Оце вони отут двоє ризику, то вони... 7. Майор, стан уже. Чуєш, а куди ми йому? Там бочка синя. Так, ну це хлопці собі. Так, дякуємо вам за заробок. Чуєш, а ви віса не забирайте. Да. Будь ласка. Будь ласка, вам хай росте, хай розмножується. Сніми. Коробчуків запускаємо. Такий ловили, навіть чуть більше. Давай, став. Зараз куме. Єсть. Красота, блін, вообще вона тут. На, тут вона. Дірка не велика. Ось туди, отам є ще. Все равно легше буде, да, сейчас перекантувати. А, ну да, зараз сіли. Все равно легше буде. О. Ну на відео вони бачать, як будто карасі, а ну маленькі, кажуть. Я тебе бейзо проборов. Ти Да, воно б пішло б. А то як затвор. Кум, ну що там, серце не йокає, не. Таку рибу в руках дати. Я більшу лавить буду. Син, тут армувалися в свої. Бо ти мене голий, ти по березі біг, як ота потягла. Не знав, що робити. Ні, ну діло в тому, що як уловлено, то вже не ті очищення, а коли тянеш. Так, як ото, так. А ще коли перед тим потік. Давай, хай чому так? Та він не вирізне зараз. Кум, риба понравилась? Так, риба то файна, ось. Які відчуття в тебе? Руки дивіться, штани дивіться. Кум, там трохи поміг рибу поштовхати у воду. Ось це. Та я хотів, бачиш, він, що помурів штук 5 кине, так, раді проби ще раз. Ну немає, каже, буде коли, в суботу. І так, друзі, приїхали, привезли, зараз зараз в каструлю наберемо 30 літрів води. І 30 ложок солі. Ну, на одне відро ложка солі. Ну, так усі дивлюсь роблять. То там, може, хто не знає, то що я теж не знав. Це від всяких там хвороб. Серйозно? 30 ложок пів пачки? Ну, 10 ложок на відро води дивись так. Ну, тут три відро.
через що? Відрьони? Ні, багато. Та дивися облік. Ну, це вмо... виростало, воно вже все. Вмачуємо і випускаємо. На 3 минути засікаємо. Да. Є телефон собі? Це телефон є з собою, зараз. А ну зараз, минуту. Здивлюся, погоди, на. 47 минут. Ти казав, скільки штук посчитав? Оце ці ранки, оце де ранки, ага. Оце всі. Оце ж воно солі від бактерій було. Збився щот. Ну все. Минута. Та ще ж я тільки. Тільки один, по-моєму, тут. Ну, 3 хвилини зачекаємо. Ну, так, як пишуть в інтернеті. Щоб просолювати. Так, ну, кидай і считай. Друзі, считаємо. Раз. Два. Та три, про себе считай. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17. Все. Щоб одним махом висипати, а то одна риба довше там набагато. Це більший бетон, то там більше буде. Більше тут? Так, там буде більше набагато. Ну тут більше не дрібне ще один остався. Ні, змілося. Засікай 3 минути. Засікай. Тут і дзеркальний ось попався. 55 минут. Зараз 55. Дзеркальний ось де. Будуть спрашивати, зачем ви в солі, ось покажіть, там ранки це. Ось. Ну це тут невеликі, ну шукай там десь. Щас, я тобі. На плавниках було багатенько. Да, найду тобі. Та тут болить. Дуже ось, ось. Ух ти, який. А ну стій сюди, малиш. Ну ось, видно, да. Оце ж сюди воно солі без зара... О, без заражує. Да, це ну, рана, типа... у риби рана, да. Типа помагає так, типа це. Ось, плавники покажи. Плавник покажи, бачиш, красне? Ну це ж і в мене тут таке на моїй рибі було, що це. Ну так. Поколоти трохи. А ось, бач, вообще красне. Який, бля, це вообще заболівший дуже. Та воно ще ж моє десь поки довезлось, там боксетку. Ви ж, я не можу десь. Щас, калачук. Хорошенький, да? Класний. Ну це обичне, це мені обичне. Якщо на ладошку вложити, то хороше. Навіть якщо брати від пальців, то... Ще може якийсь грам 300 набере за літо. Ось зеркальний. А яка в нього гадинка? Ага, да, Андоя? Як у младенця. Ух ти, вообще, як да. Як у младенця жопа, правильно. Вона холодна, капець. Скільки у нас пари раз? 17 штук було, так? Да? Це тепер у нас зараз буде другий підсчет чи підрахунок. Що, кидай? Кидай. Не дуже так кидай. Спокійніше.
Хорош. Холодно. А на что тут и сложно? Друзья, за рыбу ще 23 штучки кинули. Считайте. І було 7, і було 17, да. Так. Оце, ой, не по часу, гору. Та виливай, нічого страшного не буде. Чи... Ку. Куди ти в клубнику виливаєш? Руки померзли. Коротше, зараз руки погрію, щось там мозком, ще вам розкажу. Ну що, друзі, підзарибили, випустили коробців, всі, ну, вроді всі живі, попливли. Будемо надіятися, що приживуться вони, підростуть. Кум обіцяє там корму, так? Да? Відосів. Відосів, як відосів. Я бігаю по берегу, да. За гудочка. Ну тепер вже, да, вже такі є крупненькі, вони ще підростуть. Да. Так що, ну якщо буде така, ну, сприятливі такі умови, сприятлива обстановка. Головне, щоб був мир. І гарно. Ну, а контент от кума в труселях, да? По берегу, коли удочку тяне короб, думаю, знімемо по-любому. Да. Ну, так що якось так. Кому чекайте. Да, чекайте. І дивіться. Кому сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Мирного неба і всього найкращого. Кум, ну, от тебе... Всім гарного дня. Ну, от всім тебе до побачення. Дивіться контент. Да, от тебе ж чекаємо, що контенту. Треба, знаєте, що в цьому році? Дождатись такого моменту, щоб куп роздівся до трусів і плигнув слідом. За коропом. За коропом, так. Да. Все, всім до побачення. Всім до побачення.